Найбільший у світі дерев'яний вітрогенератор зробили у Швеції коло Гетеборга. Висота щогли – 105 метрів, разом із лопатями – 150. Потужність турбіни – 2 мегаватти. Вона забезпечить електрикою 400 будинків. Вежу зроблено з клеєного бруса. Він складається зі 144 шарів завтовшки 3 мм. На все пішло 200 ялин. Щоби зручніше було збирати, конструкцію поділили на 7 секцій. Кожна має 28 модулів. Це також полегшило транспортування, адже для цього не потрібен спеціальний транспорт. Дерев'яний вітрогенератор має перевагу перед сталевим. Сталь дуже важка і не може витримати власної ваги. Тому для встановлення такого вітряка треба робити бетонний фундамент. Для перевезення треба спеціальні машини, а для збирання – 50 тисяч болтів, за станом яких треба постійно стежити. Надалі виробник планує будувати вітрогенератори з завишки 170 метрів без урахування лопатей. Такі турбіни будуть ефективнішими і зможуть виробляти більше енергії за менших витрат. Їхня потужність перевищить 6 мегаваттів.